У Мелітополі правоохоронці викрили чоловіка, який продавав зброю та боєприпаси. Затримання проводили співробітники СБУ спільно з поліцією. Під час обшуку було вилучено пістолет, незареєстровану мисливську та холодну зброю, значну кількість набоїв різного калібру та наркотичні речовини. Оперативники СБУ задокументували декілька фактів збуту зловмисником зброї та боєприпасів. Та в подальшому, після чергової спроби реалізувати дві гранати Ф-1 та РГД, затримав. В ході обшуку за місцем роботи та місцем мешкання зловмисника правоохоронці вилучили 4 гранати РГД, 5 Ф-1 та РГН. Місцевий житель 1976 року народження працював на СТО. Там і обладнав собі майстерню, в якій переробляв зброю з пневматичної та травматичної на бойову. Наразі відкрито вже кілька кримінальних проваджень. В межах кримінального провадження відкрито за статтею 263, 307 та 309 Кримінального кодексу України. Зловмиснику повідомлено про підозру скоєння вказаних злочинів та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Наразі триває слідчо оперативні дії на встановлення джерела походження вказаних засобів ураження та усіх осіб, причетних до скоєння вказаного злочину.